Доброго дня, 25 вересня, тут на груші Миколи Крюгера, ну багато сортів, я бачу груші, саме Миколи Крюгера почали осипатися, вже багато осипалося, і треба їх обірвати, так як вони осипляться, ну не буде про що зняти відео. Отакі груші. Груші ці, скажімо так, дуже крупні. Відносяться до крупноплодних, як ноябрська. Там азійські груші, ну до пів кілограма доходять. Груші дуже соковиті, дуже смачні. Я вже знімав відео про них. Їх треба зривати і на дозарювання ложити, так як вони осипаються і швидко гниють. А це недолік цих груш. Груші по вазі, по смаковим властивостям чудові. Єдине, що це по урожайності. Якщо порівняти, от, наприклад, тремболі, то Миколи Крюгера, це вже п'ятий рік дерево, то я б не сказав би, що кожен рік має чудовий урожай. Ну так, десяток, півтора. Ну, треба сказати, що я ці груші перещеплюю, вони довго не лежать, ну швидко жовтіють, перезрівають і середини починають гнити. То так, що буде отака груша повністю Миколи Крюгера і ви не продаєте на базарі, ну половину урожаю ви втратите або просто будете розвозити по знайомих. Тому тут я багато перещеплюю такі більш сорта, які лежкі. Щоб можна було трошки зірвати і хоча б місяць, щоб вони полежали. Ще зважимо. А вже дегустацію трошки пізніше проведу, коли вони влежаться. Але повірте, ці груші вартують того, щоб їх вирощувати. 459. Ну, такий середній для цього сорту, середня вага. Вони можуть краще. 386. Ну, це практично такий карлик для Миколи Крюгера. 364. Ну, ще саме крупний оцей плід. Вже половина осипалася. Там лежить недозарювання. 476. Ну, трошки до пів кілограма не дотягнули. Але сорт пристойний, хай влежаться і потім продегустуємо його.